Це Київ відверто на телеканалі Київ та Радіо Київ 98 ФМ. Я є ведуча Марія Беркут і рада всіх вітати. Нагадую, що сьогоднішня тема це жіноче здоров'я, це як психологічне, так і інтимне здоров'я. І зі мною у студії Марина Гловацька, це наш психолог, а також Юрій Марченко, гінеколог. Отже, продовжимо нашу тему, і там ви, Юрій, сказали про. Травми, так, ви сказали, що може бути вроджена якась ситуація, що жінка не може мати оргазм. І сказали, що деякі моменти пов'язані з дитячого віку. Так? Давайте з цього і почнемо наш другий блок про те, що дівчинка, коли вона стає. З жінкою, коли вже потрібно а, говорити про здоров'я як жіноче, так і скажімо так, слідкувати про це, щоб, ну, наприклад, у мене дочка росте, і мені вже дуже цікаво, що їй зараз 10 років. З якого віку я потрібна а, їй, скажімо так, чи лікар, чи психолог, чи ну тобто цікаво, щоб я цікавилася її здоров'ям вже як жіночим, не просто як для дитини. Ну, є певні етапи в формуванні статевої, статевої усвідомленості. Mm. Дівчинка, ну, Як і хлопчики, вони статево починають себе усвідомити, коли стикаються з протилежним, з протилежною статтю. Перший такий пік це 6-7 років. Mm. Mm. І на цьому етапі, коли задаються питання, а чому так, а чому в мене тут у хлопчиків так, а в мене не так, то достатньо. Ну, принаймні я своїм синам так і пояснив, що ви різні, тому що ви там створені так. І чому ви пісієте так, а дівчатки так? Угу. Це для того, щоб ви потім дізнались про, про друг друга трошечки більше. Чому дружать хлопчики з, дів... з дівчатками? Теж пояснюю і розповідаю, що згодом ви підростете, ви будете мати стосунки, у вас буде сім'я, і ви у вас буде любов. Тобто, це було перше пояснення в 6-7 років. Угу. Коли вже підростають, а в нас час, коли інформа... інформації дуже багато і вона дуже легко достається. Вже в другому класі я у свого сина знаходив, що писати, читати толком не можуть а Цікавились вже протилежною статтю і доставали інформацію в Гуглі, от це перший був такий дзвіночок для мене, що я не приділяю цьому увагу. І син боїться мене запитати, угу. от, чому так? Ми це здолали, і я пояснив різницю між статтями, що таке кохання, що таке любов, що таке. Для чого воно все це служить, і третім пунктом був секс, що це реалізовується між чоловіком і жінкою на підставі почуттів і стосунків в шлюбі. От, класичне таке пояснення. І цього було достатньо. На жаль, не всі ми, не всі батьки, не всі вчителі, не всі лікарі приділяють цьому увагу. Врахую, що поки немає менструації. То нема про що говорити, якщо ми говоримо угу. про діжка, це дуже пізно. Угу. Це ми вже запізнилися, років на п'ять, так точно. От Т. давайте, як всім батькам скажімо так, от коли потрібно, потрібно вже розмовляти з дівчинкою про місячне, про те, що там за статеві в неї органи, тобто розповісти так, конструкцію, я б так сказала, з якого моменту потрібно вже розвивати дівчинку як жінку. А коли було задано питання? Сама дівчинка прийшла і mm -hmm. сказала: а чому в мене так? Або що означає, що хлопчики пісують стоя, а я пісюю сидя. Чому? Ну, вот. це вже ранній такий, я скажу да. так, вот. вік, 에... а вже більш серйозно да. підходити 에... до цього. Другий момент, коли ви бачите, що дівчинка цим цікавиться. Ці, цікавиться. Е, книжка, інтернет е, з подружками обсуждаються. Це такі, ну. Косвені ознаки, на які можна звернути увагу, і mm -hmm. вони попадаються. Ця інформація попадається. Якщо в цей час проігнорувати і подумати, а ну підросте, там сама дізнається. Це це як з нами було. Да. Ви, ви пи, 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 Да, підросте що знаєш. Виросли і mm -hmm. узнали. Тільки де ми узнали? Ми це узнали там на вулиці, таких як да, ми на вулиці. Там, Якщо хтось вже щось мав. Там, знав. Книжечка така була під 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 мікроскопом, секс під мікроскопом так mm. передавалася із покоління в покоління. поколінь. Mm. Ця, ця книжечка. І ми світи дізнавались. Mm. І як тільки є маленька цікавість десь збоку, потрібно з дитиною про це поговорити. Не в плані. Методології чи фізіології, чи якихось там тонкощів, так достатньо. я, я сама хотіла дізнатися. достатньо мариночка зараз да. скаже про психологічний момент, а мені хотілося дізнатися саме як у лікаря про а, фізичний такий стан, з якого віку це починається, ну цей розвиток, так і як розповідати, а, розказувати не зі стану там психологічного когось. а в плані фізичного, тобто Повідомити, у тебе да. ростуть груди, починають у тебе Повідомити там, да, наприклад, вже волосся з'явилося. Там з якого віку можна фізично психологічно зараз Марина скаже фізично можна мастурбувати почати. Ну, з 10 років вже в в дівчаток є Почучати. ознаки, ознаки угу. вторинні ознаки статевого статевого ну, старту. Угу. Тобто диференціювання, що з'являються молочні бугорки на сосочках, вони можуть триматись рік-два. Попередити, що їх не треба м'яти, не треба їх травмувати, не треба їх там позбуватись, тому що це призведе до небажаних наслідків, uh -huh. як мінімум, до абсцесу, і потрібно буде робити ростин абсцесу, і дренувати цю ще навіть не стартувавшу молочну залозу. що з'явиться волосся там і там, в ділянці геніталії і під пахами, що можливо бути, може піти кров. Для ді... частіше це 12-13 років менархи. Перша менструація, але дуже це часто лишествує до цього до менструації так. вже розвиток фізичної йде. Але бувають частіше mm. попадаються зараз діти, дівчатка, які 10-одинадцять. 11 років. Mm -hmm. У них відбувається перша менструація, потім пару років немає. Но для дівчинки в 10 років, яка не підготовлена, яка не знає і з мамою немає довірливих стосунків е, вона не прийде, не скаже, і для неї це буде шок. Це може бути травматично. Це може... і оце да, зараз... Тому що кров потекла, звідти чого. Так, зараз Марина скаже про цей момент. Да, на самом деле, дійсно, зараз гораздо раніше можуть бути, може бути начало місячних. Але це ж лячно. Да, да, це дуже страшно для дитина, 10 років. Да, тому що батьки к цьому часу ще думають, Ну, я еще чуть-чуть угу. подожду. Мы вчера, вчера ей купила. Я да, вчера, да я еще чуть-чуть подожду, еще рано. Э, мама с там своему циклу да, когда когда это началось до и, и, да. и очень часто родители сами стыдятся этих тем и сами в них ну скажем так чувствуют себя очень неуверенно и поэтому оттягивают эти моменты как можно дальше mm -hmm. и конечно сейчас хотелось бы обратиться к нашим слушателям потому что невероятно важно сделать это раньше чем девочка получит этот перв... эту первую травму потому что у меня есть например клиент Єнти Аэ, у которых Первые травмы были подобным, произведены подобным образом, и на самом деле это остается на всю mm. жизнь. То есть уже доросли здесь, люди, да, стектусы, да, которые до сих том, пор, да, mm -hmm. которые до сих пор имеют на своем подсознании такую травму и не могут ее пережить. Mm -hmm. И невероятно важно здесь, во-первых, маме самой быть в этой области достаточно подкованной, самой много читать. Сейчас масса на самом деле литературы и также масса детской литературы, которая начиная там с четырех лет уже правильно психологически mm -hmm. расписана, когда приносить эту информацию ребенку. И здесь первонаперво перво Нужны доверительные, глубокие, теплые отношения с родителями. Да, И родители безлимно. ни в коем случае не должны на эту тему закрывать глаза. Сегодня они закроют на это глаза, завтра это обернется серьезной проблемой для ребенка. Поэтому на самом деле сексуальное воспитание оно начинается вообще с 4 лет. То есть, первые книжки э, деткам там, анатомические, э, уже есть начиная с 4 лет. Ну, в форме просто показати, что Я такие да, организм, я да, как да, человечество, А я такие да. организмы, женочки. И их интерес уже в 5-6 лет на самом деле очень большой, потому что детки сейчас часто литература написана в прошлом, а дети сейчас настолько информативны, что они сейчас по сравнению с тем возрастом, который был раньше, они сейчас ну иногда зараз... на год, да, на год раньше развиваются. И это очень важно психологическое mm -hmm. развитие также. Ну, я бачу, що у мене дочка вона дуже розвинута зараз там, ну, десь приблизно на 12-13 років, як вона спілкується, про що вона говорить, як вона говорить. Але я ж бачу, ще й фізично вона вже не дитина, вона вже почала у мене оформлюватися як дівчина. І ти знаєш, коли тут вона бігає, там носиться там щось по хаті, як та дитинка, там щось знаєш, грається, це одне, а потім через 5-10 хвилин вона вже як доросла дівчина розмовляє. Це таке, знаєш, для мене теж трошки шок. Ти хоча перебудуся. я говорю відкрито на ці такі теми, знаєш, але це такий шок. І коли е, я хочу підійти до неї, і знаєш так, як подружка поговорити і сказати: а ти знаєш, там у тебе ось так, ось так вона. Та я вже знаю. Вони вже все знають. Да, я дивлюся, вони на, цим на, на дітей, і в їх віці є ще пісок в пісочниці жрав. А — зрав. -а. Да, да, так, да, так, ми так можемо о том говорити. Вона да. сидить, вона футболку мене, знаєш, так кусає. Ну, я не знаю, це у них якась така фішка. Я вже бачила там декілька тих дітей. Там, зі мною якийсь там сімейний класний фільм дивиться, знаєш, ну такий ще дитячий. А тут я ж кажу, вже я бачу, що це вже доросла така от... Є Упевнення, певні зміни в певні зміни в суспільстві в навчанні, що батьки стали більш відвертішими, uh -huh. і це відчувається. і багато батьків вже приходять, і вони uh -huh. з доньками вони на цю тему спокійно розмовляють, і в присутності, якщо ще років п'ять назад приходила мама з донькою, і коли я запитував. Там про менструацію, про, там, коли почалась, коли Прошила, була. Пласила, щоб мама вийшла, щоб не да, було. Так, то сиділи червоні, що мама, що донька. І вони ну, так, так друг на другу дивляться. Тому ну, що між собою ще й чоловік — Задати, хочеш, задати питання про статеве життя, ну там є перелік чи початок статевого життя. І така дівчинка така: ну ні. Угу. І, і все. І, і мама така теж верніть. Точно? Ты думаєш, ну, кого з mm. них попросить вийти. Хоча им не можна, звісно, известно, uh, до сам. Я б так, здесь ми... ще подняла одну тему. Іногда um, родители, вот в наше время, иногда родители настолько um, настолько слишком искренне. и слишком да, да вот и слишком грубо может. вводят в эту тему и здесь ну, тоже, тоже да. очень такая тонкая тема как мягко подвести ребенка к этому вопросу потому что иногда да. это становится как снег на голову и очень важно То -то, если процесс... Або не говорить або говорить вот да. как по факту это тоже есть проблема ага. сейчас факты Проб... э... родитель да. вываливает на голову ребенка новую информацию которую он еще до конца не может понять, до конца не может осознать. И здесь очень важно, как вводит, вот именно мягко, очень спокойно подводить ребенка. Для этого и нужна литература, чтобы родители обязательно почитали, ввести ребенка в эту тему, чтобы эта сама тема не стала для ребенка травматичной, так же как и неведение. И не видение интим На, да. на щось таке вільне, недоступне, да, от, от воно і важно. є, щоб зберегти mm -hmm. інтим інтимум, тому що і прикраса цього нашого, нашого фізіологічних потреб в інтимі, вона щоб і лишалась такою інтимною. Тому що якщо прийдеш 16 річна дівчинка і почне щось розповідати от, так от легко і спокійно, то Шістнадцятирічні, сімнадцяти вісімнадцятирічні хлопці, вони сказали, ого, нічого собі, треба подалі від неї триматись, mm -hmm. бо вона якась така капець капець Хоча дівчина може не свідомлювати, що це їй закладено було так. От і можливо... mm -hmm. зараз мене донька каже, що а, питає: чи було боляче, а, коли було була вагітна, чи було мені боляче її народжувати. Спочатку я пам'ятаю, були такі питання раніше. Я казала, що та, ні, це не боляче. Зараз вона це знає, що це боляче. Там якісь фільми бачила чи щось таке, і вона каже: Ти а ж мені не бреши, я ж знаю. Я кажу, Якщо не боляче. Чому тоді кричать? Я кажу, так це було боляче, але я говорю це таке щастя, і воно так попускає після цієї. Болі, що коли ти з'явилася, це таке щастя, що одразу перекриває всі ті страждання. Я кажу, це класно. Вона каже: ти знаєш, я так подумала? Я народжувати не хочу. Я, напевно, що візьму дитину з дитячого дому і буду виховувати. Каже: не хочу вже народжувати. Це, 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 до, цього, до цього потрібно прийти. Да, потрібно я, прийти. Э, питають, боляче ржать? Да, рожать боляче. Uh -huh. боляче. Але є така робота, читав пару років тому, австралійського вченого він проводив дослідження, чому біль на пологів швидко забувається. Угу. Тому що центр болі, який активується, він знаходиться в неактивній півкулі. І неактивна півкуля, вона быстренько там е, ув'язочки слабенькі, нейронні зв'язки слабенькі, дендритні зв'язки слабенькі, і вони відразу атрофуються, і жінка забуває. Деякі там, через 3-4 години там, чи через день кажуть, ну, можна ще раз народити, угу. враховуючи те, що дійсно було боляче. Тобто за це вже мозок так, відповідає? Ну, звісно, угу. а, а всю інформацію у нас аналізує і опрацьовує мозок. Угу, Зрозуміла. Мені ще таке цікаве. Це коли починається в дівчинки менструація. Це ж називається менструальний цикл. Менструальний цикл, як я знаю, що там по собі як розповідали нам гінекологи, що він не постійний. Він такий, скажімо так, неправильний. Не кожен місяць може бути з самого початку і десь декілька років так може бути. Це з чим пов'язано, і чи це правда? Класичний початок менструації менархи – це 12, 11, 12, 13 років. Тобто mm -hmm. з 11 по 16 років в цей період має початись перша менструація. Mm -hmm. Якщо вона не почалась, то це привід звернутися до лікаря. Якщо почалась, і там місяць немає, два немає, рік немає, нічого в цьому страшного немає, не mm -hmm. потрібно бути в кала-кала. Якщо, звісно, немає там генетичних або вроджених, або набутих вад, або якихось системних захворювань. якщо пішла менструація і циклічність її відразу встановилась, то це класно, це супер, і це можна сказати, що в цьому випадку десь говорить про те, що дівчинка виховувалась і Вплив харчування, навантаження був адекватний, немає ніде перекосів, і цикл установився відразу. Якщо після 16 років нема регулярного циклу, то треба дивитись. Чому треба вже звертатися? Тому я? дуже дуже часто угу. це фізичні перенавантаження спортсмени. Mm -hmm. Дівчата, які ходять на спортивні спортивність. Ми ще поговоримо про цей момент, як спорт також впливає на наші такі да. так, фізичні моменти та наше здоров'я. Але це буде через декілька хвилин, через перерву. І я нагадую, що це Київ відверто на телеканалі Київ та Радіо Київ, 98 ФМ. Я її ведуча Марія Беркут.